Українські медики занепокоєні масовим продажем фальшивих ліків. Лише торік фахівці виявили майже сім сотень назв фальсифікованих препаратів, серед яких і небезпечні для життя. Як повідомляють столичні медіа на українському ринку підробок близько п'яти відсотків, а третина взагалі без назви виробника. Більшість медикаментів продають через інтернет та в супермаркетах. За півроку профільне відомство видало сотню розпоряджень про заборону в Україні підробних ліків і тепер нагадую про кримінальну відповідальність.